Депутат від радикальної партії Сергій Свистелюк сьогодні заявив, що одіозні представники МВС в області проходять переатестацію, а чесні, які ніколи не брали, опиняються за бортом нової національної поліції. Як зауважив пан Свистелюк, є упереджене ставлення деяких громадських діячів в атестаційних комісіях. До свого однопартійця приєднався голова облради Володимир Ковальчук, заявивши, що завтра на сесію прийдуть ті правоохоронці, які не пройшли переатестацію. Команда радикалів та деякі громадські активісти заявили, що у комісії набрали сторонніх та заангажованих людей і вимагали, аби їх розпустили і взяли справжніх активістів. Сьогодні президія облради ідею радикалів про те, щоб прийняти чергове звернення і виступити проти комісій, не підтримала. А колишній голова облради Михайло Кирилов заявив, що краще не втягувати обласну раду у конфлікти між громадськими діячами. У Рівному відтепер змінено напрям руху, яким курсує 35-те маршрутне таксі. Зробили це для зручності проїзду працівників підприємств, які розташовані на вулиці Старицького. Маршрутки з номером 35 з написом 35А з вулиці Соборної звертатимуть на вулицю Старицького, потім на Білу. Після цього рухатимуться за звичайним маршрутом. Таку зміну запроваджено з понеділка 22 лютого. Захворювання на грип та ГРВІ в Рівненській області і далі йде на спад. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Усі райони Рівненщини знаходяться поза межами епідеміологічного порогу. Загалом за минулий тиждень до лікарів звернулося понад 6,5 тисяч осіб, з яких майже 4,5 тисячі – діти. Найменше хворих спостерігається у Демидівському, Рокитнівському та Володимирецькому районах. У Верховній Раді зареєстрований проєкт постанови про звільнення прем'єра Арсенія Яценюка. Автором ініціативи став позафракційний депутат Сергій Міщенко. Проєкт постанови передано на розгляд керівництва Ради, а профільним комітетом визначений Комітет правової політики. Тексту постанови на сайті парламенту поки не опубліковано. Кабінет міністрів зобов'язав профільні міністерства і відомства організувати дострокові випуски курсантів і слухачів випускних курсів вузів та військових кафедр в 2016 році. Про це йдеться в розпорядженні уряду від 11 лютого. Міністерство оборони, Міністерство освіти і науки, Адміністрація Державної прикордонної служби, Національної гвардії провести в 2016 році дострокові випуски курсантів, слухачів випускних курсів вищих військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів вищих навчальних закладів, що перебувають у сфері управління зазначених органів, передбачивши, що такі курсанти, слухачі, після закінчення навчання проходять процедуру атестації, йдеться в розпорядженні. У Міністерстві закордонних справ України готують нову редакцію правил оформлення віз для в'їзду в Україну іноземцям та особам без громадянства. Про це повідомляє прес-служба зовнішньополітичного відомства. У МЗС підкреслили, що проєкт правил підготовлений з урахуванням європейських стандартів, лібералізації візового режиму з окремими іноземними державами, шляхів спрощення порядку поїздок громадян України за кордон. У понеділок у Франції розпочався страйк технічних працівників авіакомпанії Air France, який не має спричинити порушення у роботі перевізника. Очікується, що в страйку візьмуть участь від 40 до 45% технічного персоналу авіакомпанії в аеропорту Шарля де Голля. В Air France заявили, що зробили все залежне від них, щоб страйк не мав впливу на роботу авіакомпанії. Страйк не вплине на роботу компанії. Ми залучили додаткові можливості і адаптували плани польотів, сказали в авіакомпанії. Після серії вибухів у сирійських містах Хомс і Дамаск загинули більше 150 людей. Про це повідомляє AFP. Повідомляється, що у південному передмісті Дамаску Саїд Зайнаб, де розташована святиня мусульман-шиїтів, від 4 вибухів, спричинених терористами-смертниками, загинули щонайменше 96 осіб. За інформацією AFP, вибухи пролунали за 400 метрів від шиїтського храму, де знаходиться могила онуки пророка Мухаммеда. Перед трагедією в Дамаску два потужних вибухи пролунали в Хомсі. Тут підірвали два автомобілі, в результаті чого загинуло щонайменше 59 осіб, в основному мирних жителів. Мер Лондона Борис Джонсон заявив, що має намір підтримати вихід Великобританії з Євросоюзу на референдумі з цього приводу, запланованому на 23 червня. «Мені хочеться кращого для народу цієї країни, що дало б йому змогу зберегти свої гроші та повернути ситуацію під контроль», – сказав він у неділю 21 лютого. Раніше прем'єр-міністр Великобританії Дейвід Кемерон заявив, що зі свого боку добиватиметься того, щоб його країна залишилася у Євросоюзі.